Так, зараз саме цікава мить. Вмикаємо. Перевіримо, що ми назбирали. Щось працює. Треба світло убрати, щоб краще видно було. О, показує ось температуру. Ось секундочки біжать. І також ззаді кнопками якось воно. Ось секунди, хвилини виставляються. Так, ну в общем все запрацювало. Тільки їх треба буде настроїти. Ну, також треба буде купити тут ось. Є гніздо під батарейку, це щоб не збивались, коли живлення вимикаєш. Так, ну ось так ось вийшло. Ось я його вже настроїв, цей годинничок. Показую, ось бачите, температуру 17 градусів. Ось термометр 15. Точно показує, він теж показує 17 градусів. Так що ось таке в мене вийшло відео. Дякую всім велике за увагу, хто переглянув мій ролик. Будь ласка, підтримайте мій канал лайком, підпискою і поділіться відео, якщо воно було цікаве. Дякую за увагу, до побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.